І не долучався до нас. Ну а зараз раді вітати в нашій студії вже кілька хвилин. По тому ви вже бачили і чули, про що ми говоримо. Це Юрій Подорожній, політехнолог. Ще так офіційного доброго дня. Юрію, от я поки розпілкувалася з двома представниками організацій українських, я тут собі накидала перелік питань. Але ви знаєте, перше у мене питання. Ми ж так хизувалися тим, що ми створили ринок постачальників електроенергії, енергії взагалі, енергоресурсів в Україні. Тож я не розумію, що наразі в нас відбувається. У нас ринок чи в нас базар? В нас спочатку тільки не відкрився вже він в повному обсязі, але ми вже намагаємося знищити конкуренцію ручним керуванням цих процесів. Чи просто це повне хаотичне нерозуміння, що відбувається, я що з цим робити? Звісно, ми всі розуміли, що для того, щоб впровадити ринок енергоресурсів, взагалі всіх, електричних, газової, теплової енергії, будь-яких і нафти, і газу, буде все складно. В Україні побудована система, де олігархи сидять на всіх трубах і потоках енергетичних. Вони прекрасно розуміють, що як тільки вони їх втратять, вони перестануть мати контроль над всією державою. І будь-які рухи на впровадження ринку, тобто коли є багато гравців на одному ринку, а не один, який сидить і щороку розказує уряду про те, що треба дотації, треба ціни піднімати, треба ще якусь халєру для того, щоб вони працювали. Але отримали свої додаткові прибутки, ми з вами прекрасно розуміємо, що вони будуть боротись. От вони і борються. Але, знаєте, олігархів я розумію, у них хочуть забрати зараз ласий шматок від того, що вся Україна, кожен без виключення громадянин, сплачує їм данину у вигляді квартирної плати, я не знаю, там поїздки на автомобілі, в громадському транспорті. Ми їм всім сплачуємо данину. І якщо ми думаємо, що у нас в країні якісь там демократичні, критична або ринкова економіка? Ні, ребята, у нас феодальна економіка, де є феодали, і ми їм всім сплачуємо. Зараз всі ці намагання і всі ці розмови про впровадження ринку – це намагання від цього феодалізму відійти. Але до олігархів в мене претензій нема. З ними все зрозуміло. Їх треба знищувати якимись економічними, не знаю, там політичними, законодавчими методами. Це все зрозуміло. У мене питання до уряду. От є дві можливості навчити дитину плавати. Да? Віддати її в спортивну школу, де їй будуть показувати, як ручками махати, як в воду заходити, не боятися. Боятись води, тобто готуватись, тренуватись перед тим, як виходити в плавання. А можна взяти взимку дитину, штовхнути її в льодяну воду і казати, ну пливи, ну то ж зрозумі, жити хочеш, пливи. От приблизно зараз те саме уряд намагається зробити з впровадженням всіх цих енергоринків. Нас, громадян, кинули і кажуть, ну випливіть, ну що ви, ребята, ну по 7 плюс по 6,99 плюс транспортування, ну якось вигребете там, ну зможете, ну ми вам дотацію дамо, ну ми скоротили, звичайно, ці субсидії, всім їх не вистачить, але щось-то там будемо вам тикати, ну ми ж вам по 8 тисяч щойно підприємцям дали, якось вигребете. Ребята, ні, уряд не повинен таким чином діяти, необхідна підготовка. І до цієї справи також. І ця підготовка повинна була тривати, щоб всі розуміли, що ціни піднімуться, що треба підготуватися, що треба якісь лічильники ставити, що треба якесь енергозбереження впроваджувати. Кожен сам, що для цього дотація дається і субсидія не на бідність і ніщету, і на те, що у нас люди отримують копійки і вмирають, і очевидно мають вмирати з голоду. А дотація має даватись на те, щоб енергозберігаючий будинок мати і жити в ньому. Тому підходи уряду до впровадження цих всіх справ, вони є просто, знаєте, ну сумасшедше наглими і такими, які не повинні люди терпіти. От зараз ми долучимо ще одного експерта нашого з цієї проблематики, народного депутата від фракції «Батьківщини» Олексія Кучеренко. У вас мікрофон, пане Юрію, відкритий, тобто ми можемо втрьох поспілкуватися. Олексію, доброго дня.
Вітаю, добрий день. Та ми намагаємося зрозуміти, що зараз відбувається з нашими енергоносіями і цінами. От цікаво, от і пан Юрій каже, що зараз просто олігархат бореться за свої статки та за свої доходи. І от в цьому випливає от всі ці кризові моменти, і пов'язані із ціною, і з тим хаосом, що ніхто не може домовитися, як керувати цю ціну, чи на місцях, чи не на місцях. От я хочу з вас запитати, з кого складається в нас взагалі ринок цих енергоносіїв, і звідки взялася цифра в 6,99? Спочатку 11. Потім 6,99. Як її вираховують? З неба? Ну, безумовно, з неба. І не треба дурити один одного. Це ніяка не прогнозована там якась там адекватна ініціатива президента, як це намагається представити. Це реакція на те, що люди масово почали виходити на вулиці, перекривати дороги. Причому географія по всій Україні, одразу хочу сказати. І тут намагання просто спрощено якийсь там олігархат звинуватити. Та? Це дуже спрощена, примітивна аргументація. Безумовно, бізнес потужний, який зайшов в енергетику, він намагається заробити гроші, це природне для бізнесу. Але я завжди задаю питання, а де державні органи, де антимонопольний комітет, де Національна комісія з регулювання, де уряд, де міністр, врешті-решт, енергетики, який мав би в енергетиці хоч якусь політику запроваджувати, впроваджувати. І, до речі, дуже великі претензії до профільного міністерства, Міністерства розбудови громад та територій. Я вважаю, що помилково абсолютно основні акценти вони там на децентралізацію та створення ОТГ кинули. І абсолютно вони нічого не роблять в інституціональному плані по енергозбереженню, по організації програми утеплення, по обліку так само. А воно само не буде, розумієте, скільки можна вже 10 років розповідають, само. Да не будуть, не зможуть люди самотужки потягнути модернізацію житлового фонду, капітальні ремонти, облік. Це завдання все держави Україна. А помилково це все було вирішено, що можна перекинути на людей. Ось це і спричинило цю кризу. Тепер відповідаючи конкретно, 6,99 взяти із стелі. Прийшло б більше людей, було б 5,99, ще більше прийшов б там під офіс президента, було б 4,99, там ніякої економіки немає. Ринок газу не запрацював, немає у нас ніякого ринку, треба зрозуміти. Те, що сьогодні там є дійсно 40 компаній, але які намагаються створити конкуренцію, то, по-перше, вона спотворена тим, що там дуже багато пов'язаних між собою структур, а по-друге, не буде конкуренції, поки на ресурсі газу українського буде сидіти один гіпермонополіст, НАК «Нафтогаз України». Бо саме він сьогодні контролює 70% видобутку українського газу, а це вже є головна ознака домінуючого стану на ринку. Та він ще й контролює сховище, до речі, звертаю вашу увагу. І тому головне питання, яке треба було б задати НАК «Нафтогазу», по якій ціні ви закачали влітку газ, по якій ціні? Це буде приблизна ціна, я вам гарантую, це буде там 3,5-3,7 гривень. Середня ціна по закачці була літня. І питання друге, чому ви намагаєтеся перепродати цей дешевий літній газ народу України? Спочатку хотіли по 10, зараз скандал відбувся, будуть продавати по 7 гривень. А отут конкретне запитання. Бачите, ви передбачили, що я хотіла вас запитати. А обґрунтовували тоді, коли підвищували ціни, перед тим, як їх знизили, тим, що піднімається ціна на носії у світі. І в мене питання. Ви ж хизувалися, розказували влітку, що в нас повно закачано в наших сховищах, нам вистачить на зиму, ми всі готові, переготові. І от виявляється, що не так готові, як готові. Так, пане Олексію, кому а тоді підігрували? Кому підігрували? Ви сказали «Нафтогаз». Оце тому ще підігрували, піднімаючи цю ціну? Світовій кон'юнктурі чи все ж таки нашим олігархам? Та при чому тут світова? Світова кон'юнктура якось там відбувається, і розумна будь-яка держава, а в першу чергу соціальна держава, з розумом, вона передбачає, вона застосовує інструменти умовно, держрезерв. Навіщо постійно був в країні держрезерв? Для того, щоб коли йдуть коливання ціни, викинути умовно на ринок і збити цю ціну, розумієте, інтервенцію так звану зробити. Саме для того, в моєму розумінні, національна компанія НАК «Нафтогаз» за дорученням уряду, або може за спеціальним навіть законом, мала би створювати резервні запаси влітку, коли в нас сховище рекордне заповнення, розумієте? Вистачає абсолютно цього газу. На 25% сьогодні його в сховищах більше, ніж минулого року. Але тут інша біда.
національна компанія «Нафтогаз» на чолі із своїми менеджерами нам з вами оголосила, що в неї основна функція – це заробіток, це надприбуток, розумієте? Вони ж навіть цього і не приховують. Вони постійно останні роки казали, головне – це прибутковість нашої компанії. І в результаті ця прибутковість, вони дійсно хочуть взимку перепродати нам наш газ з потрійною націнкою. Ось вам їх стратегія, бо від цього залежать їх зарплати, їх премії, їх статок. І в нас з ними сьогодні розійшлися стратегічні дороги, і нам треба в першу чергу повернути НАК «Нафтогаз» в зону управління і обслуговування державних інтересів. А державні інтереси – це інтереси, в першу чергу, населення, громадян України. Тобто... Я не хочу говорити про низьку ціну, про якусь там, там популістські низькі тарифи. Так. Дайте нормально. От є ціна митна, за яку ви закачали газ. Так. Візьміть надбавку якусь, дайте там 10-15%. Візьміть за те, що ви його в сховищах зберігали. І по нормальній ціні виставте українцям. Тобто і за моїми зараз... підрахунками, так, це приблизно там 4,5% було би гривень. Олексію, тобто зараз нам будуть продавати той газ, який за 3,70 закачали ще влітку, безумовно, але да, розказуючи, що це начебто у підвищенні ціни. Таке, добре, безумовно, зрозуміло. Тоді давайте про наслідки. Керівник прийшов нам перепродати наш газ з подвійною ціною. Про наслідки поговоримо. Перше, це те, що президент безпосередньо втручається в економічні процеси. Ну, якось взагалі дивна ситуація. А як це на це реагують представники МВФ, наскільки це загрозливо? Ну, навіть не про МВФ справ. Як ми виглядаємо у світі? І третє питання – це ну, ринок все, я так розумію, з цього. Да? От спочатку цієї ручного управління, я так розумію, що ринок, який ще не почався, він і, в принципі, все, так? Да? Ну, давайте з третього. Ви знаєте, воно не хотілося б, але ще раз хочу сказати, зрозумійте, для того, щоб ринок запрацював, щоб там реальна конкуренція не спотворена була, треба демонополізацію провести. І це, наприклад, один із механізмів, це мій законопроект 44.00, де я пропоную весь газ компанії «Укргазвидобування», а це саме вона структурі НАК «Нафтогаза» видобуває газ, щоб він продавався на біржі українській, розумієте? Для того, щоб ми не прив'язувалися до імпортної ціни газу на ринку в Амстердамі тільки. Для того, щоб в нас наш власний ринок був. Бо нам вистачає газу власного видобутку повністю для потреб населення і теплокомуненерго для населення. І відповідно постає питання, а навіщо тоді, якщо в нас вистачає свого газу, навіщо нам прив'язуватися до імпортного газу, розумієте? За ціною того, десь там далеко, та ще й плюс той транзит зворотній. Це нісенітниця, яка просто давала можливість НАК «Нафтогазу» за ринковими газами маржу сумасшедшу, величезну маржу наживати на своїх українців. А реакція МВФа, ви знаєте, давайте дочекаємося офіційної. Вони точно не будуть раді. Наскільки уряду вдасться переконати, що це тимчасовий крок, ну, поживемо, побачимо. Про це каже прем'єр постійно, що він спілкується з МВФом. Ну, я чув заяви міністра фінансів, а саме він ближчий зазвичай до фінансових, розумієте, цих міжнародних інституцій. І він вкрай стурбований. То я припускаю, що буде достатній тиск з МВФом. І останнє абсолютно незрозуміле рішення уряду – це те, що вони там дали команду по тарифах для місцевого самоврядування, ну, після вчорашньої наради, чому президент, ну, я його по-людськи розумію, бо він зрозумів, що воно нічого вже само не робиться, і він починає використовувати свої повні повноваження для того, щоб хоч якось врегулювати ситуацію. Це, безумовно, не системне вирішення кризи, але хоч якось вони там гамують, хоча звертаю увагу. В лютому місяці, в першій декаді, усі українці отримають старі платіжки і старі рахунки. Угу. Там буде або 9-10 гривень, якщо це комерційні ці трейдери за газ, або 7-22 від НАК «Нафтогазу». Так само чимала, до речі, ціна. І там буде ось ці 2,5-2 гривні за розподіл, розумієте? Це буде старіще, їх ніхто ще не зменшив ці тарифи. Тому в лютому я вважаю, що буде дуже величезне обурення людей, бо там вже додасться і 78 гривень додаткових за електроенергію, оскільки скасували 100 кВт-годин пільгових. Там додасться ціна на воду на 20% підвищили, та ще й тарифи на тепло, ну зараз вони можуть їх там хоч якось там обмежити. Зрозуміло. Тому це така, це не системна реакція людини, яка
ну, врешті-решт зрозуміла, що воно не працює, вся його система, і уряд не працює, і Національна комісія з регулювання, до речі, так само не працює. Але як далі виходити буде влада, ну, будемо спілкуватися. Так. Ми тут, до речі, конструктивно налаштовані, я готовий давати свої поради і прем'єру, і колегам, як, в принципі, грамотно вирулити з цього моменту. А один з механізмів, я вам вже сказав, українська так. газова біржа, на якій буде торгуватися і буде за власною ринковою ціною український ринок, розумієте? Так, а не амстердамський. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Олексію, за конкретику у ваших висловах. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини». Дякую ще раз. Юрію, ну, от ви знаєте... Я про якість тих послуг, які зараз надаються, я не знаю, які там платіжки прийдуть, по якій ціні. Ну, якщо чесно, в мене в будинку 16-поверховий, 15 градусів було, коли було мінус 20 на вулиці. Я не знаю, як вони подають той газ, можливо, це тому, що старий будинок. Бачите, але це... сам факт. До якості взагалі ніхто претензій не має, бачите? Тільки цю кажуть тему, про ціні. Я ж хотів сказати, що цю тему взагалі ніхто не обговорює, про якість. Дай що Бог, щоб воно щось було. Так хто його знає, що? У вас попередній народний депутат виступав, Кучеренко, він якраз був міністром ЖКХ колись, і зараз він робить зауваження, що якісь реформи не проводяться. Хай би пригадав про те, які реформи він провів в цій сфері. Ну, його зараз немає, говорити не буду, але тим не менше, напевно, це питання, що там в трубах робиться, не до мене, а скоріше він би вам міг пояснити. Я лише з точки зору споживача можу сказати, що... задоволення від того, що ми змушені спілкуватися з вами з цими природними монополістами, що водоканалами, що електросетями, що теплосетями, очевидно, ні в кого задоволення не викликає. Ми, знаєте, завжди споживач і ці компанії – це як два ворога. Хто кого там передурить. Ніколи звернутися по-людськи нормально туди не можна, не отримати нормальних послуг. Але і в кінцевому підсумку – ще й при таких цінах, які виставляють сьогодні ці компанії, я думаю, громадяни будуть дуже незадоволені. Бо як би там не було, підвищені платіжки прийшли в січні. І ще, очевидно, на тлі тих підвищених платіжок, що буде в лютому, коли люди побачать ці рахунки, мені страшно уявити. І я думаю, що сьогодні, от ви задаєте кожному з фахівців питання, а що ж там президент втручається, намагається регулювати, а виходу в нього сьогодні вже іншого немає. Бо ми ж з вами прекрасно розуміємо, що прізвище Вітренко і Коболєв, вони знані людьми дуже небагато. І врешті-решт ні Коболєв, ні Вітренко не обіцяв, як, наприклад, в минулому році пан Зеленський, президент України, про те, що тарифи треба знизити. Давайте пригадаємо минулий рік. Як він спілкувався з прем'єр-міністром? Аж цікаво було б зараз би нагадати глядачам оці відео, відосики і прочу лабутінь, яку нам пропонував президент про те, як будуть знижені тарифи. Так він же ж не один це робив. Знаєте, зараз Яценюк ходить по Фейсбуку, згадують, як він казав ще за уряду під час Януковича, знаєте, що треба тарифи знизити, Яценюк треба сьогодні... власне видобування посилити. Ну, ви ж Яценюк сьогодні не є прем'єр-міністром. Я розумію, ну це у нас є від уряду людина, до уряду, від людина, яка до за це відповідає. Людина, яка за це відповідає, за свої слова, яка сьогодні при владі. Тому говорити про те, що хтось там був хороший, хтось поганий, а в кінцевому підсумку розгрібати і платити за всі ці обіцянки і свою нездарість і нездатність управляти процесами, виявилося, що мають громадяни з своїх кишень. Ну, тепер бачите, Кирило Владленович Тимошенко, який відповідає за інформаційну політику в адміністрації президенту, ну, виходячи з його інформаційної сторінки, так, поїде, все перевірить, ну і я думаю, що настане нам щастя. Давайте поговоримо про ще. І ви, що ви хочете відкоментувати? Та що тут коментувати? Ні, ну президент втрутився, Кирило Тимошенко зараз аудит проведе. Актор за фахом дає режисеру за фахом вказівку перевірити комунальні тарифи. Шановні громадяни, матимете ви і по 7, і по 8, і по 28 після таких перевірок. А от ви чули, сказав Кучеренко, що якщо б вийшли більше б людей, то було б по 5, а може і по 4. Ну добре, це вже
вже сарказм. Давайте поговоримо про ще одне призначення. Ну, тут ми згадали про Кирила Тимошенко, який за інформаційну політику відповідає. Тут є в нас людина, яка тепер буде відповідати за цілу область. Кабінет міністрів України звільнив заступника міністра з питань стратегічної галузі промисловості Віталія Немілостівого. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Причина затримання за кермом у нетверезому стані та супротив поліції при спробі скласти протокол. Як зазначив очільник уряду, поведінка, яку дозволив собі заступник міністра, неприпустима. Усі мають бути рівними перед законом. Не став захищати свого подопічного. І міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олег Уруський, який також назвав неприйнятною поведінку свого заступника. Зазначу, що відео із затриманням Немілостівого на підпитку з'явилося в мережі напередодні і викликало великий резонанс. Щоправда, користувачі соцмереж задаються питанням, чому, згідно з показниками натільної камери правоохоронця, затримання відбулося ще 30 грудня, а от звільнили Немілостівого лише тепер. Чекайте, будь ласка, тут. Ви мене чуєте чи ні? Ви мене чуєте чи ні? Руки убрав. Я говорю, не треба нікуди йти. Я заступник міністра. Да і що далі? Далі я пішов. Зараз відеофіксація, нашу розмову. Послухайте. Я радий вас, що ви сфіксуєте. Ви зараз будете оформлені. Я ще раз вам кажу, я пішов, а ви оформляєте. Ви чуєте мене? Я бажаю вам удачі. Руки убрав. Зазначу, що напередодні Кабінет міністрів погодив кандидатуру народного депутата фракції «Слуги народу» Олександра Скічка на посаду голови Черкаської обласної державної адміністрації. Про це повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Василь Мокан. Нагадаю, 29-річний Скічко прийшов до Ради Верховної 2019 року за мажоритарним виборчим округом номер 197 у Черкаській області. До цього працював ведучим і жодного політичного досвіду не мав. Скічко також одружений з донькою українського мультимільйонера Леоніда Юрушева Єлизаветою. Ну, по-перше, не треба завідувати. Не треба починати от це. Це про кого? Я про всіх. Ні, ну тут немає політичного досвіду. Ну туди що? Він має бути адміністративний досвід. А ви про це? Парень хорошо женився. Пішла кар'єра вгору. Спочатку шоу робили. Ви зараз як політехнолог говорите, так? Чому політехнолог? Як звичайний, знаєте, звичайна людина, яка насіння лускає перед екраном телебачення. Все нормально. Це все пояснення. Ну давайте так. А хто ж тоді керувати буде областю? Чекайте. Чи там будуть радники, які будуть допомагати? Ну, не гірший Скічко за Зеленського чи за Разумкова. Да, ви знаєте, ну, ми вчора, абсолютно ми вчора, не гірший. Ми вчора читали допис Кошкіна, яка написала з цього приводу, що досягнення пана Скічка. І там, я просто зараз не пам'ятаю дослівно, там було типу то, що єдиний слуг народу, хто не зашкварився. Так, це я просто вільною мовою перекладаю. До речі, І це вже є велике досягнення. Може, не єдиний, але чому? З медійних, от з цієї групи акторів і медійних персон, які прийшли в Верховну Раду, дійсно Скічко ще й намагався там вникнути в якісь питання. Бачите? Він ж там щось по транспорту нам все розповідав, яким чином там все має відбутись і що там відбувається. Але на сьогоднішній день можна ж сказати, що Скічко сам по собі, от як окрема одиниця, він ж непоганий хлопець. Але чомусь ми вважаємо в країні, що цей статус непоганого хлопця, він ще й може бути, знаєте, професією. Ми ж призначаємо його не на цю посаду. Не ми. Там вважають. Ну, там вважають, звісно. І вважаємо, звісно. Так? А яка причина тоді призначення? Ну, я розумію, що там була, бачите, ситуація на підпитку. Та, ну, взагалі, це перший раз, коли отак от жорстоко прям взяли і звільнили. Чому взяли жорстоко? Прямо і звільнили. А мені здається, навпаки, оцею історію на підпитку так. З цим замміністра, це навпаки, людина готується до великого кадрового старту. Ви подивіться, от з Татаровим, да, там цілий скандал в нього був з звільненням корупційним там, і так далі, так далі. Раз і чувак опинився заступником голови Офісу Президента. От зараз буде скандальчик зі звільненням по алкоголю у замміністра. От десь буде нова, більш масна посада, ніж була до цього. А, тобто це такий от соціальний ліфт, так? Це такий соціальний ліфт. Версія 2021, так? І президент сьогодні такими ж самими, очевидно, міркує критеріями. Непоганий хлопець Скічко, ну, пожалуйста, йди
в обласну державну адміністрацію в Черкаську. Тільки от я не знаю, чи розуміє до кінця сам Скічко різницю між бути депутатом, от в натовпі руку піднімати, і відповідати за, я не знаю, там дитячі садки і чи виплачена заробітна плата вчителям. Ну, подивимося на Черкаську область, на цей експеримент. Можливо, він справиться. Врешті-решт є кому підказувати більш практичному. Давайте... Чи захочуть вони займатися цією областю таким чином, як треба? Це вже інше питання. Давайте просто прагматично, от з вашої точки зору. Там, ну, незалежно, не Скічко. Просто от давайте. Ну, призначили людину «Слуги народу». А Черкаська область, наскільки вона важлива? Ну, важлива саме тут, ну, як сказати, що там стояла людина, яка от безпосередньо спілкується з президентом, що був якийсь такий конкретний нагляд. Я вже просто взагалі простою мовою кажу, так? Наскільки от саме Черкаська область, чому саме туди, от від «Слуги народу» і от людина, яка не має досвіду? Я наскільки розумію, я там особливо в біографії... Якщо це стратегічно дуже важливо, то має бути людина, яка розуміється на всіх цих процесах, щоб триматися в руках. Я не думаю, що це прям така стратегічна область для «Слуг народу». Ага. Це швидше інтересу Скічка є до Черкаської області. Його, скажімо так, тих, хто за ним стоїть, ну, назвемо це так, ніж Скічка відправляють туди, тому що це стратегічно важливо. Ну, я не бачу сенсу, тим більше, що не таким же стратег Скічко, або не з таким же бекграундом серйозним, щоб в стратегічній області тримати ситуацію в руках. Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що в маленькій, хоча і важливій області, бо вона на сьогоднішній день, Черкаська область, є і аграрною, дуже серйозною аграрною областю. І давайте не забувати, що там і по промисловості є питання. Але навряд чи б Скічко справився з областю, ну, на порядок складнішою, там, я не знаю, Дніпропетровською чи Одеською областю. Ну, Черкаська область є Черкаська область, що там казати. Ну, тобто, президент призначив, це його вибір, і мотивацію його, ну, з ваших слів, це, в принципі, непоганий хлопець, який не нашкодив так багато, ну, я не знаю, так, не зашкварився, так, ну, за останній час. Скажем так, да. Зрозуміло. Ну, щось, подивимось далі, як це буде розвиватися. Ну, в нас же ще одна є топ-новина, за якою стежили вчора всі інформаційні канали. Адже, як виявилося, за опитуванням Центру Разумкова, ще в 2020 році наприкінці, що було цікаво для наших українців подивитися і постежити за чим. Виявилося, що на першому місці в цьому соцопитуванні стоїть якраз вибори президента Сполучених Штатів Америки. Бо вчора гості в нашому повечері дуже дивувалися, чого всі канали от транслюють. Я кажу, ну так от, ну, люди хочуть, от ми транслюємо. То давайте подивимось, що ж очікувати від Джозефа Байдена. Сполучені Штати Америки отримали президента. Напередодні Джо Байден урочисто склав присягу і став 46-м очільником держави. Нагадаю, інавгурацію провели з безпрецедентними заходами безпеки у зв'язку з пандемією та нещодавнім штурмом Капітолію. Байдена слухало не 200 тисяч глядачів, як зазвичай, а лише 1000. Серед обраних члени Конгресу, колишні президенти і високопосадовці. Інші ж могли насолодитися проведенням церемонії лише з онлайн-трансляції. Разом із Джо Байденом присягу також склала і віце-президентка Камала Гарріс. Вона стала першою темношкірою жінкою, що обійняла цю посаду. Окрім того, на інавгурації заспівали світові зірки поп-сцени, серед яких, зокрема, були Леді Гага та Дженніфер Лопес. Сьогодні ми святкуємо перемогу демократії. Роль народу визнана. Шановні друзі, демократія перемогла. Ми знову збираємось як одна нація, нероздільна, щоб нести нашу історію. Зібрати Америку докупи, об'єднати націю. Я закликаю кожного американця і американку долучитися до мене в цьому завданні. Об'єднатися задля боротьби з ворогами, які стоять перед нами. Боротися з допомогою єдності. Зробити Америку знову єдиною. Без єдності немає миру, тільки хаос.
Перші розпорядження вранзі очільника Білого Дому. Джо Байден анонсував підписання 17 президентських указів. 9 з них скасовують рішення попередника Дональда Трампа. Про це повідомила речниця 46-го президента Джен Псакі. Наразі Байден уже підписав укази, які повертає Сполучені Штати до Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Американський лідер також заморозив будівництво стіни на кордоні з Мексикою та скасував заборону на в'їзд до Сполучених Штатів для емігрантів із мусульманських країн. Ще низка розпоряджень стосується боротьби з коронавірусом. Зокрема, Джо Байден запустив ініціативу 100 днів у масках, зобов'язавши прикривати обличчя у усіх федеральних установах. Новий президент також провів перші кадрові призначення, затвердивши тимчасових міністрів фінансів, юстиції, а також голів держав Департаменту та Пентагону. Обов'язки держсекретаря виконуватиме Ден Сміт, міністра оборони Девід Норквіт. Сьогодні Байден зробить перший телефонний дзвінок чужоземному лідерові, прем'єрові Канади Джастіну Трюдо. За каденції Джо Байдена Україна не залишиться без підтримки Сполучених Штатів. На цьому наголосила очільниця американського посольства в нашій країні Крістіна Квін. Вона зазначила, адміністрацію нового президента формуватиме свою внутрішню та зовнішню політику упродовж найближчих місяців. Поки новообраний президент і його адміністрація будуть працювати над формуванням внутрішньої і зовнішньої політики Сполучених Штатів в найближчі місяці, дозвольте вас запевнити в одному. США будуть залишатися непохитними у своїй підтримці квітучої, демократичної і вільної України, яка має бути захищена у своїх міжнародно визначених кордонах, включаючи Донбас і Крим, і стійкою проти російської агресії. Володимир Зеленський, очільник Офісу президента Андрій Єрмак та тимчасово повірена у справах США Крістіна Квін дивилися на банковій онлайн-трансляцію інавгурації 46-го президента США Джо Байдена. Як зазначив Зеленський, очікує, що тепер відносини України та США поліпшаться. А він також запросив 46-го президента відвідати Київ. Ну і, звісно, про Україну зараз будемо говорити, але перед тим, як ми, на початок наших відносин, це перший скандал, тепер скандал з санкціями на чинних народних депутатів, наскільки поліпшиться з цього початку наша відносина, ну, це окрема ситуація. А от просто Байден, він зазначив в своїй промові дуже багато про те, що він буде робити Америку поважною у всьому світі знову. Ну, тобто, я так розумію, зшивати країну зсередини, тобто дуже багато було присвячено в його промові саме внутрішній політиці. Наскільки там Україна стоїть і інші країни світу. Дуже багато повідміняв рішень Трампа. Да? От наскільки він на зовнішню політику буде от так же впливати активно, як він зараз взявся за внутрішню? От мені взагалі Байден нагадав Олександра І, імператора Російської імперії, який після вбивства Трампа, пробачте, Павла, свого батька, вийшов і сказав, при мені тепер буде все як при бабусі Катерині ІІ. Ну, мається на увазі, що дійсно Байден на сьогоднішній день заявив про те, що при ньому все буде, як при Бараку Обамі. І політика, ту політику, яку ми бачили, зовнішню політику, яку ми бачили, що проводив її Барак Обама, швидше за все, вона десь буде корелюватися. Якщо ми прогнозуємо, що ж буде далі відбуватись, то десь вона в такому напрямку буде розвиватись. Звісно, Україна не є питанням номер один для американської зовнішньої політики, і для Байдена вона не буде номером один. І те, що Байден дуже багато займався Україною в свій час на посаді віце-президента, це ще нічого не означає, тому що першими якимись, ну, такими кроками, які буде зроблено адміністрацією, все-таки буде відновлення спілкування США і Ірану. Це номер один питання, я думаю, відновлення угоди, тих угод, які були відмінені Трампом. Це все буде пріоритетним. Що стосується України, знаєте, Україна сама потрапила в пастку, а верніше, українські політики самі потрапили в пастку. Ще ніколи українці настільки не були зав'язані в цій внутрішньополітичній американській боротьбі, як це сталося за часів президента Порошенка і яким це є за часів президента Зеленського. Саме тому ми з вами дивимося інавгурацію, бо насправді ще там років 10 тому ці інавгурації, знаєте, в новинах проходили якимсь таким відлунням. Ну, не більше. Українці так багато Америкою не цікавились. На сьогоднішній день ми з вами прекрасно розуміємо, що Байден нічого не забув з того, що відбувалось. А всі, хто
залив йому сало за шкуру з України, про всіх він буде добре пам'ятати. Ну, Зеленському справді вдалося якимось чином не вступити вже в, скажімо, відверту чи відкриту підтримку одних чи других. Але що залишиться незмінним? Оця двопалатна підтримка, двостороння підтримка в парламенті в Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі і республіканців, і демократів України, вона залишиться. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що приходять, уходять президенти, що в Україні, що в Сполучених Штатах Америки, але інтереси США в Україні є, і вони ці інтереси будуть, посилюватись. І, скажімо, від цього, від розуміння, які ж інтереси США в Україні, от якщо уряд буде правильно цими інтересами і маніпулювати в тому числі, ми будемо мати більше переваг. А які ж, давайте тоді означимо, окреслимо інтереси США в Україні? Бо наш інтерес, наскільки я розумію зараз, реалістично, це безпекове питання. Здебільшого безпекове питання. Правильно? Звісно. А які інтереси нас, Сполучених Штатів в Україні? Ті ж самі безпекові. Всі прекрасно в Сполучених Штатах Америки розуміють, що для того, щоб в Центральній Європі, в Центральній Східній Європі була стабільність, потрібна незалежна Україна. І ця незалежна Україна, вона в кінцевому підсумку є, знаєте, таким остаточним форпостом наших відносин. От буде незалежність, чи підтримується Сполученими Штатами Америки незалежність, чи ні. Звісно, тому ми маємо стільки підтримки. От згадайте, при Трампі, яка була конфліктна взагалі ситуація, конфліктна по Україні, по Трампу, по Байдену. Ми отримували фінансову допомогу, ми отримували військову допомогу, навіть ті пресловуті джевеліни, про які ми з вами стільки говорили і все чекали від адміністрації Байдена, врешті-решт надав Трамп. Це при всьому тому, що конфлікт розгорався, і в кінцевому підсумку сталося те, що сталося влітку минулого року. Це тому, що в них вибудована так адміністративна система, що там запобіжники працюють проти будь-якого шаленого президента або не шаленого, який там за 4 роки може щось там змінити, але не докорінно. І це в тому числі. Тому це працює, ця ситуація. Але от коли Байден сказав про те, що ми будемо боротися з ворогами Сполучених Штатів Америки, захищає свої інтереси здебільшого. Тож цікаво, хто ці вороги, на вашу думку, чи входить туди дійсно Російська Федерація, щоб аби боротися дійсно, реально боротися з впливом, з агресивними якимись рухами Російської Федерації, не лише по відношенню до України, а в світі взагалі. То я про кіберзлочини кажу і про все інше, втручання у вибори. Бо Трамп же, він як сказав, пам'ятаєте, була там час, коли він казав, що це ж питання Європи, от Європа хай там більше збирається, це не наше питання. А ми будемо спостерігати, якщо що втрутимося. А от у Байдена як буде? Чи дійсно ці вороги, і туди в перелік входить Росія, і він вже не буде перекладати всю відповідальність лише на Європу? Ви пам'ятаєте, як приїжджав Обама і дарували вони кнопку цим росіянам, де мало бути написано перезавантаження стосунків, а в кінцевому підсумку там було написано перевантаження стосунків. Так от це перевантаження стосунків, а воно і триває надалі. Наскільки сьогодні росіяни будуть не ворогами для Сполучених Штатів Америки, все буде залежати від перемовин по договору, який завершується, якщо я не помиляюсь, в лютому, по озброєнням. Той договір, який тримав фактично архітектуру безпеки в світі вже там близько 30 років. І сьогодні ніхто не готовий сказати, як швидко пройдуть перемовини і буде підписано новий договір по озброєнням. І чи дасть це змогу в кінцевому підсумку росіянам і американцям знаходитись, якщо не в холодній війні, то в холодному мирі. А от наскільки ця ситуація надалі буде конфліктно розвиватись, ми з вами будемо бачити. Тим більше, що Путін поступається, як на мене, не готовий і в цьому напрямку.
Дуже коротко, у цьому триполярному світі, як економіст значив те, що відбувається в геополітиці, в світовій зараз Азія, Сполучені Штати і Європа, нам вигідно мати протекторат Сполучених Штатів? Нам вигідно не мати проти жодного протекторату, нам вигідно бути самостійною, своєю самостійною позицією. Але в друзях мати Сполучені Штати Америки, я думаю, Україні вигідно, як ніколи. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Ми ж маємо тут ставити три крапки. Нагадаю, що гостем в цій студії був Юрій Подорожній, політехнолог. Ця етерна година добігла кінця. І зараз, я так розумію, що...